мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь. Позбавляю можливості зробити хоч щось корисне для держави. В Україні сформувався цілий прошарок кровосісів. Чтобы резко повысить качество жизни в нашем городе. С самого начала, Миша, нету жизни, потому что ты говоришь о программе, оживи себя и оживи программу. Ну все, хватит. Миша, не выебывайся, я тебе честно говорю. Удачи. Давай. Миша проезд по городу. Ночь не спал, а Миша забухал. Да, я космонавт. Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено. Вы уже видите многие изменения. Вы будете... Самое главное, это изменение психологии. Цей слоган увікнить для себе Україну. Це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро-2020. Гуляй, веселися, дня Вітька при власті був.